sickness may be mine. For you shall me, the sweet of be mine. If I shall then, if I shall then, if you, Ukraine, Христос рождає по всьому світу. Стала новина, Діва Марія, і нас зробила. Сіно притрусила в ясла, положила Господ його сина. Діва Марія Бога просила, щоб би я сина свого повела. Ти небесний царю прийшли свої дари чому, а